Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сапельник. І сьогодні ми говоримо про відкриття виставки, яка відкрилася у центрі «Я, Маріуполь» під назвою «Колорит України». Малюнки на виставці можуть здаватися простими за сенсом, але вони вражають душу своєю неповторною емоційністю. Та більш детально про відкриття та про саму виставку ми поговоримо з нашою гостею Олександрою Новік. Радий вітати вас на студії. Доброго дня. Давайте почнемо з того, як виникла ідея створення цієї виставки. Ну, так як ми знаходимося саме у приміщенні художньої школи, ми постійно співпрацюємо, проводимо майстер-класи для дітей та дорослих. І одна із таких цілей була і зустрічі наші провести якийсь цікавий майстер-клас не саме для дітей, а саме для дорослих. Бо вони також мають бажання долучатися до творчості, навчатися чомусь новому. І вони також бажають, і ми проговорили з викладачами, проговорили і вирішили створити не просто майстер-клас, щоб люди прийшли і помалювали, а ще й до цього відкрити виставку дитячих саме таких робіт. Бо це буде і для дітей дуже приємно, ну тобто вони покажуть свої картини, і для наших маріупольців подивитись на саме те, що створюють діти, і навчитися саме цьому. І тому ось так ми вигадали таку спільну ідею, зробили таку спільну виставку, і в суботу вона вже відкрилась, і було дуже гарно, дуже атмосферно, і усі надихнулись. Чудово. А, до речі, про роботи. Скільки робіт на цій виставці представлено? 10 робіт. 10 робіт. 10 робіт. Яким чином вибиралися ці роботи, щоб їх виставити саме на виставці? Ну, спочатку ми обрали саме тему майстер-класу, і якраз таки вчителька, яка малювала з дівчатами саме ці роботи, запропонувала саме такі роботи. Тобто ми проведемо тематичний майстер-клас, а перед цим дорослі та діти побачать, які роботи створили вже художниці юні, які вже, напевно, більше року навчаються та саме вивчають художні такі. Ну, це дуже чудово. Так. Це такий момент дуже такий, ну, скажімо так, по-молодіжному прикольний. Тобто так, так. Те, що було намальовано в майстер-класі, і воно прийшло на виставку. Скільки триватиме ця виставка? До кінця квітня кожен зможе відвідати саме виставку. Вона стоїть у нас прямо біля входу, тобто біля банерів. Така яскрава, там і назва, тобто можна ознайомитись та також надихнутися. Тобто вхід вільний, так, для всіх, так. Всі можуть відвідати. Чудово. Якою була програма в день відкриття? Що такого цікавого, незвичайного, можливо, було? Ну, це було атмосферно, тому що спочатку виступали, ну, керівники, виступили вчителі, саме долучилися дівчата, які малювали ці картини, розповіли їхню історію, предісторію, як вони взагалі навчаються в художній школі, як їм подобається. Далі була така тепла атмосфера, тому що одна із запрошених зіграла нам таку українську мелодію, дуже гарно на гітарі, тому усі також надихнулися та після відправились вже на майстер-клас, де діти та дорослі та люди поважного віку долучились та вчилися вже малювати декоративний натюрморт. Угу. Було складно, не буду говорити, що було легко, але усі впорались під наглядом вчителів, під наглядом помічниць також з художньої школи. Все вийшло, усі були дуже задоволені, в захваті, і хтось, я знаю, що вже готується записатися до художньої школи. Ну, це вражаюче. Які емоції ви сподіваєтеся викликати у, ну, от, відвідувачів, які будуть в виставку, так, от цими роботами? Ну, по-перше, ми хочемо відволікати і місцевих, і наших маріупольців, які зараз знаходяться у Кривому Розі. І, ну, тобто, війна, вона продовжується, але ще є культурне життя. Є такі моменти, які надихають, які відволікають від повсякдення. Ну, тобто, ми хочемо нагадати, що є і ось позитивні моменти, є чим зайнятися. Ми завжди раді там допомогти, відволіктися, завжди там надихнемо, надамо позитивні емоції. Тобто я вважаю, що нам вдалося це зробити, бо всі, хто виходив, були в дуже такому захваті. Це ще й субота, сонячно, так тепло. Зараз погода, так. Так, дуже, так. Дуже класна погода. Атмосферно, так. А так, от я хотів, до речі, запитати, от серед відвідувачів, ви кажете, що всі виходили в гарному настрої, всі були на позитиві. А які відгуки були взагалі від тих, хто відвідав цю виставку? Ну, відгуки були позитивні. По-перше, це ж були не тільки там маріупольці, а ще й місцеві. Вони надихнулись і бачать такий в нас центр, в нас також атмосферно, в нас також є там банера, там
також красиво намальовані наші архітектури, тобто вони подивились, познайомились з нашим центром та також побачили самі ці картини. Наскільки знаю, всі в захваті, усі в великому захопленні питали, коли буде нова виставка. Тому ми завжди прийдемо, ми завжди раді, запрошуйте нас. А чи з'явились вже якісь, можливо, постійні відвідувачі? Тому що ми, я думаю, що я точно, і там наш телеканал, і глядачі Першого міського знають, що в центрі Маріуполь дуже таке активне життя, тому що у вас дійсно дуже багато проєктів, дуже різноманітних майстер-класів, там виставок тих самих, ми всього такого іншого. Так. І до чого я це вів? Чи з'явилися вже якісь постійні відвідувачі, які, от, можливо, на всі майстер-класи, на всі виставки, на всі заходи, які проходять? Серед місцевих чи Маріуполь? Так, серед місцевих. Я думаю, що маріупольці вас однозначно повинні підтримувати. Маріупольці завжди ходять, їм цікаво все. Все. Що ми їм не запропонуємо? Інтерактивні лекції, якісь спортрозваги, щось ще. Ми будемо завжди. Серед місцевих також долучаються до цікавих майстер-класів, або в нас там працював раніше літературний клуб, також долучались, ходили. Ми запрошуємо і ми чекаємо, ми відкриті до співпраці, ми відкриті до відвідувачів. Це дуже чудово. І от таке питання. От у вас, от ваші майстер-класи, так, ваші заходи, вони проходять не тільки для маріупольців, так? Вони проходять і до містян. Чому ви вирішили ось так от об'єднати це все? Чому ми вирішили об'єднати? Бо ми хочемо, ми ж знаходимося у Криворізькій громаді, ми так хочемо соціалізуватися, ми хочемо так інтегруватися в Криворізьку саме громаду. Тому, ми рахуємо, що це дуже крута колаборація. Тобто і маріупольці, і криворізьці, і ми почуваємось серед криворізьців себе комфортно. Тобто ми не відділяємось, ми такі ж самі вже нові криворіжці, можливо, вже старі криворіжці, бо ми тут більше 2 років живемо. Тому такі ідеї, вони надходять, вони надихають і вони відволікають. Тому якось так. Схожі між собою чимось от криворіжці і маріупольці? Ми зрозуміли, що ми всі українці, нас об'єднує все одне. Одна мета. Але багато від маріупольців чую, що вони порівнюють Маріуполь з Кривим Рогом, що дуже схожі, не дуже, а чимось схожі міста. Люди. Люди, не знаю, також творчі. Це по-перше. Те, що я помітила, тому що Маріуполь також був творчим, у нас індустріально також розвивалось місто. До речі, так, як промислове, дуже схожі люди, вони такі кропітливі, роботящі. Десь тут я знаходжу такі збіги. Це чудово. Ми трішки відійшли від теми, так повернемось. І давайте під кінець поговоримо про майбутні якісь проєкти, які вже, можливо, найближчим майбутнім можна буде відвідати в центрі Маріуполь. Ми плануємо у травні також зробити таку колаборацію з художньою школою, також маріупольці та криворіжці. Діти будуть створювати портрети Монолізи. Це буду навчати художня школа, викладачі створюють будуть маріупольці, а вже дівчата у художній школі, які навчаються, вони вже створили ці портрети. Тобто буде така виставка і маріупольські діти, і криворіжські діти. Плануємо виставити ці роботи на вулиці, біля центру, так буде красиво, тепленько також, буде така приємна атмосфера, тож чекайте анонсів. Будемо запрошувати обов'язково. Це вже такі роботи, Моналіза, це вже щось серйозне, вищий рівень, дуже так. Щось таке серйозне. Так. Як виникла ця ідея? Чому саме Моналіза? Виникла ідея також, ми постійно спілкуємось з художньою школою, і ось така ідея в них була дуже класна, тобто весна, надихаюча, і вони показали нам ці роботи, і вони такі теплі, вони такі різнокольорові. Давайте зробимо разом, давайте, бо це дуже цікаво. Дівчата, я розумію, що, скоріш за все, малювали цю Моналізу як за планом, там, за уроками, а ми так зробимо, це буде дуже, дуже круто, і наші маріупольці навчаться. І мені навіть самою цікаво, як діти будуть малювати цю Моналізу. Тут я повністю згоден, це навіть звучить вражаюче. І я хочу, по-перше, подякувати за те, що ви сьогодні нас завітали, і побажати, щоб всі проєкти, які ви в подальшому плануєте реалізувати, щоб вони обов'язково реалізувались, і якнайбільше і містян, і маріупольці відвідували ваші заходи. Дуже дякуємо. Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про відкриття виставки у центрі «Я-Маріуполь» під назвою «Колорит України». В гостях у нас була Олександра Новік. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.